Цей майданчик на Бекеси – улюблене місце для всієї дітвори з усієї округи. А його могло би не бути, якби не Валентина Кравченко. Вона одна з найперших подала заявку на громадський бюджет і виграла його. Тут на вулиці Миру ніколи не було великих дитячих майданчиків, а люди дуже хотіли, щоб вони тут були. І я подумала, що можна сидіти і нічого не робити, а можна взяти і зробити. Тому я подала заявку на громадський бюджет, і всі мешканці цього району підтримали цей проєкт і проголосували. Цього тижня в Ірпені почали приймати заявки на громадський бюджет 2020. На його реалізацію передбачили 3 мільйони гривень. Кожен мешканець міста віком від 16 років може стати автором свого власного проєкту. Процедура подачі заявки проста. Ви повинні заповнити заяву і подати її в паперовій формі в Ірпінську міську раду, в 32-й кабінет. Заяву ви можете взяти на сайті міської ради або прийти теж до нас, взяти бланк вже заяви. Нововведення цього року. До заявки необхідно зібрати від мешканців району, де планується реалізація проєкту, 10 підписів. Всього лиш. Проєкти приймаються у двох категоріях – малі з кошторисом до 150 тисяч і великі – до півмільйона гривень. Фінансування розділили за напрямками – половина бюджету на освітні проєкти і половина на всі інші. Бо раніше на етапі голосування найбільшу кількість голосів отримували освітні проєкти. Іншим конкурувати з ними було складно. Було дуже велика кількість великих і малих проєктів, саме пов'язаних з освітою. І мешканці, які проживають в нашому місті, не всі мали можливість активно прийняти участь в реалізації на комунальній власності своїх проєктів. Варто зазначити, що Ірпінь став одним з перших міст в Україні, де впровадили громадський бюджет. Це було у 2016 році за ініціативи тодішнього мера Ірпеня Володимира Карплюка. З того часу реалізовано більше 40 різноманітних проєктів. Серед них – медичний кабінет у школі номер 2, дефібрилятор для Мудварти, мурал «Незнайка» на площі Антонова та багато інших. Прийом заявок цього року триватиме до 23 серпня включно. Громадський бюджет – це гарна можливість реалізувати ваші ідеї і самим вирішувати, куди ви спрямовуєте бюджетні кошти. Долучайтесь до громадського бюджету, чекаємо на ваші пропозиції.